Всім привіт! Сьогодні у нас 21 вересня, свято Різдво Пресвятої Богородиці. Бажаю вам усім щастя, здоров'я, а саме головне – чистого мирного неба над головою. Нехай усі ваші самі заповітні мрії збуваються. І всього вам самого найкращого. І нехай у нас у всіх усе буде добре. Небо у нас сьогодні знову таке захмурене, накрапає дощик. Уже з початку вересня у нас кожен день іде дощ. Там буває чуть-чуть так, один день, що немає, а то дощі. Ідуть без перестанку. Є ще в нас ось тут така яблуня, на ній дуже багато-багато яблук. І дуже яблука добрі. Стільки вже їх є на гиляках, дуже-дуже багато. Ще і вітер побивав дуже багато, на землі яблук лежить. Цього року ця яблуня вродила як ніколи. Ті роки було на ній багато яблук, ну ще не стільки, як цього року. Гиляки вгиналися. Ось які вони ці яблука. Такі червоні, гарні. А тут у нас ще хризантемка така цвіте. Ще квіточки не перецвіли. Так, потрошки починають перецвітати. Така. Дуже гарний кущ. Ось такі вони. Квіточки гарні. А ці ось квіточки космея, вони називаються, уже перецвітають. Ще де-не-де так цвітуть. Ось такі вони. Уже, звісно, дощ їх пообивав. Кожний день іде. Такі гарненькі квіточки. А тут ще у нас ось цвіте така розочка. Такі гарні квіти. Ще дуже багато є пуплянків. Ще можливо, ще зацвітуть. Ось така краса. Ось тут у нас ще є один кущ хризантеми, але він уже більш перецвівший. Такі вже поперецвітали трошки. Ось такі ще також гарні. Розочки є.
Mm-hmm.